У ході Другої світової війни ліси Чернігівщини були центром місцевого партизанського руху. В селі Курюківка було ув'язнено дітей та дружину Феодосія Ступака, одного з командирів диверсійного підрозділу, голови місцевого колгоспу. 26 лютого 1943 року дружину було вбито. В ніч на 27 лютого загони партизанської групи військ офіцера НКВС СРСР Олексія Федорова напали на місцевий гарнізон, що складався в основному з угорських військ. Під час цього наскоку було вбито 78 солдатів і 8 захоплено в полон. Дітей Феодосія Ступака та кількох людей було визволено з в'язниці. Сам він загинув. Наступного дня після цієї атаки виїзд із села був уже перекритий. 1 березня 1943 року за наказом генерала Гайзенберга каральний загін оточив Курюківку. Есесівці під приводом перевірки документів загнали людей до центральної будівлі і там розстрілювали. З них вдалося вижити лише п'ятьом. Був виданий наказ знищити всіх мешканців села, які втекли до сусідніх населених пунктів. Тож наступного дня жах продовжився. Знаходили людей по хатах, сараях, погребах. Не щадили нікого, ні старого, ні малого. Будинки спалювали. Збереглися тільки декілька цегляних будинків та одна церква. Мешканців сусідніх населених пунктів залякували. 9 березня німці спалили заживо всіх, хто повернувся до Курюківки. В результаті цієї каральної операції було знищено близько 7 тисяч мирних мешканців. Спалено 1390 будівель. 5612 жертв масового вбивства залишилися невпізнаними. Курюківка була практично повністю винищена. Ця трагедія в радянські часи ретельно приховувалась, а вшанування пам'яті її жертв відбувалося лише на рівні міста чи району, інколи області.